Good morning. Today we are going to Lokhvytsia, to bazaar, to buy some grains. Not pipe. I don't know the word. You'll see what we'll buy. Okay. See you. Station in Lokhvytsia. This is the bus station in Lokhvytsia. That's what we need. Brother. А, 30 метров. Одну другу. И соединение на акции. Чуть-чуть долго не ушли. Чекай, біжи за ними, біжи, я зараз діду. На середину. Він каже, на понеділок, там так немає. Давай я тобі на понеділок, там сіла. Ти мені знайдеш 24, 24. Там є. Там у мене погано так, знаєте. Ти вже скупилася? Руками. Це треба живити, у них не принесете, принесете, тоді я вам буду все. Це в твій телефон у вас. Знімаємо, як ми йдемо на базар. Як 45-6 наш. 43-44. Ну, у нас вже в інтернет викидали. Ні, з Христинівки. Хочете синій, там є 43. Ще й великий. Ні, то не так. Хоча б. Що ви думаєте? Одна вообще гнила. Вообще гнила завод. Вас не треба? А это что? Тмин. Тмин? Просто сорт такой, да? Тмин, это тоже тмин. Не, ну это я понял. Чуть-чуть черный не видел. Тут и говорю, для кассы тоже хороший. Две гнилые.
Да, раздаю. Ну, придай. Чисто ручка по скидке. 300 гривен. Так, а держак? 85. Треба ніж на... Качка. Коса золота, да? По цене так, да? Але хоть станет, хоть на звук, хоть трохи за кожу. Ми брали фаворити, були хороші, ти не пам'ятаєш, але були хороші. Ну, ми не оставалися. Обережно. Прикольно. Вони мені по м'ясу більше подобалися. Ну, вона така жирна. Яїчна. Яїць. У домінанті мало хто продає. У вас тако пусте. Пусте. Ну, прийде на сухий тиждень домінант. Я ще один хліб. Можна буде, бо сьогодні вже. По домінанту йди, який, от, який гарний окрас. Знімо, як тата. Я зайшла. Як варіант, їж чот. Але красота. Лавіта. Радість дня. І з сосиску. Булка з сосискою, не хот-дога, а сосиска в тісті, так? Ну, жінка каже, що вона зовсім запіснювала в хаті, я привозив її в лавіцю. Це тобі не віник. Ідіть швидше, чого тормозите? Ідіть. Mm.
кивають, враховують.